умовами. Так, давайте тепер поговоримо не про транспортні пригоди, а про дещо інше з Юрієм Ліфанце, це голова спільноти Святого Егідія у Києві. Доброго ранку вам, пане Юрію. Теплого ранку всім. Не про дороги, а про умови, які створені для безхатьків, безхатьків, які проживають, які знаходяться у Києві, тому що вони безхатьки, вони ж ніде не проживають. Які умови створені для них під час цього снігового та морозного колапсу, який утворився в Києві протягом останніх 2 тижнів? Відповідь дуже коротка, ніяких. КМДА виділило 2 мільйони гривень на поховання бездомних. Ось так все погано. Так все погано. КМДА декларує 30, більше 30 пунктів обігріву, насправді це 32 стільці, які працюють до 5-ї вечора. Є кілька пунктів обігріву, що працюють вночі, але в яких поміщуються двоє-троє людей. Там, де поміщується більше, це просто антисанітарні умови. Через це закрився один з пунктів обігріву, немає жодного можливого. Так виглядає пункт обігріву, як ви бачите. Гарний столик, є щось є, але немає людей. Цей пункт обігріву вже закритий, там він більше не працює вже 2 останні дні. І люди гинуть просто. За неофіційними даними, вже 140 людей загинуло. Тобто ті пункти обігріву, які навіть працюють, їх зачиняють у якійсь годині ввечері? Цей, який ви показуєте зараз, просто не працює. А, цей не працює навіть? Взагалі не працює. Це Суздальська, будинок соціальної опіки. Він не є пунктом обігріву, як написано. Це комунальна установа, в якій люди можуть знаходитися тільки ввечері і лише за якихось формальностей. Тобто їх навіть не всіх випускають. Це кадри 2-тижневої давності. А вночі там ніхто не може залишитись? Вночі на Суздальській може залишитися лише обмежена кількість людей, зранку їх виганяють і беруть туди не всі. Потрібно мати особливі документи, потрібно бути зареєстрованим, тобто він не працює. Вчора Роман Грищук, депутат парламенту, привіз туди 30 людей, зовсім не всіх їх туди пустили. Тому що з вокзалу, де немає тепер жодного, це приватний пункт обігріву, який ви показуєте, КМДА не має до нього жодного стосунку. І їх просто половину з них виставили на вулицю і попередили, щоб сьогодні вони не приходили. Слухайте, ну ми сьогодні, наші журналісти, показували пункти обігріву на Закревського на Троєщині, пункт обігріву на Світлицького 35. Ці пункти обігріву працюють. Чому? Туди не пускають безхатьків? Так, ну, показували, були прямо в прямому ефірі, демонстрували. Перший напис, яка зустрічає бездомних, це карантин. Угу. Забороняють вхід бездомним. Так. Ага, тобто фактично ці пункти обігріву для звичайних людей, таких як ми. Ну, тобто, які не завжди потребують якогось обігріву. Я не знаю. Я не знаю, для кого ці пункти обігріву. Ну, це важливо, це цікава інформація, це велика проблема. Бачите, ми, якби ви не звернули нашу увагу на це, ми б навіть не знали. Реально, ви зараз мене збентежили. Це не відбувається на вулицях, це є громадські релігійні організації, які продовжують чергування, відкривають пункти обігріву. Один відкрив Деполь, інший відкрив Церква Інше Життя. І це реально працюючі пункти обігріву. Те, що поки пункти обігріву відкриваються лише за кільцевою дорогою Києва, де можуть погрітися водії. Такі намети МЧС не ставить в Києві, які були б дуже-дуже корисні і потрібні. Я зрозумів вас добре. Ми так само будемо тоді підіймати і цю тему, пане Юрію. Юрій Ліфанце, головна спільнота Святого Егідія у Києві.